Ось у цьому цеху виготовляють огорожі, стовпи, хвіртки, сітки та інші вироби з дроту. Іскр для міцності не шкодують. Станки працюють майже безупинно. Там виготовляються прутки, потім вони переходять в цех заготовки і наразі тут виготовляються секційні огорожі. Ми перед цим закупляли сировину, дріт, а в подальшому ми будемо власне його перетягувати, ну, статанки 5,5 на певні діаметри, які нам потрібно для виробництва. І це буде пришвидшуватись і, по-перше, знизить собівартість. Стало це можливо завдяки гранту за урядовою програмою «Є робота», котрий підприємство змогло отримати. Тож за державних 8 мільйонів гривень і також суму з власних коштів закуплять обладнання для розширення та здешевлення виробництва. Потрібне обладнання для того, щоб ми не тримали дріт в різному асортименті, а тільки в одному. Це катанка, що виробляється в Україні. І ми самі хочемо виготовляти дріт вже під той діаметр, який саме в планах стоїть. Підприємство працює вже 20 років і мало склади в різних куточках країни. Та більшість із них зруйновані російськими обстрілами або лишилися на тимчасово окупованій території. Коли ми вже до свого складу добралися, дуже було багато побитої продукції, по осколками задіто розтрощеної, але, ну, скажімо так, хоч збереглося те, що було. А є склад, який, в принципі, вже, напевно, вже навіть не готовий сказати, це в Херсоні повністю він там залишився, невідомо в якому стані. Державною програмою «Є робота» можуть скористатися як діючі підприємства, так і новостворені. Це перше підприємство на території Чернівецької області і одно з перших на території взагалі України, яке змогло отримати цей грант по урядовій програмі «Є робота» на переробне підприємство. Частково, звичайно, вимагається співфінансування з боку самого підприємства, але при цьому це дає можливість розширити своє виробництво і виходити на ринок вже з набагато дешевшою продукцією. На Буковині ще десяток підприємств подали заявку на отримання такого гранту саме на промислове виробництво. Повертати грант не потрібно, а лише сплачувати податки. Єдиною вимогою для підприємців залишається бізнес-план та створення робочих місць. З Буковини Ольга Лучик, Ігор Ліга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».